Найкраща риба з Норвегії. Норвегія – скандинавська країна, чия природна краса складається з гірських вершин, родючих долин, північного сяйва та білих ночей. А ще Норвегія – країна знаменитих фіордів, морських заток зі скелястими берегами. Саме із-за них Норвегію здавна називають найбільшим рибним прилавком світу. Унікальні природні ресурси країни – це багатство Норвегії, джерело життя та добробуту. Безпосереднє сусідство людини з морем та фіордами зробило рибальство одним з найдавніших промислів, а норвежців – знаними рибними експертами. Саме тут батьківщина найсмачнішої риби. Сьогодні це визнано вже в усьому світі. Унікальному смаку норвезької риби сприяють оптимальні погодні умови, кришталево чиста вода та теплі течії, що омивають країну. Міжнародна організація ЮНЕСКО засвідчує, що Норвегія – одна з країн, води якої є найчастіше у світі. Тож риба норвезького походження є делікатесом для гурманів. Норвезький оселедець матіас, океанічний лосось, окунь та ще десятки видів риби високо цінують за свої смакові якості. Тому до свого магазину ми замовляємо продукцію із самих перлин норвезької душі. Компанія Pelagia – найбільший у світі виробник та дистриб'ютор норвезької риби. Магазин Egersund Seafood у Києві. Це ті самі високі стандарти якості та смаку в українській столиці. Щоб особисто пересвідчитися з особливостями виробництва та вирощування риби у Норвегії, ми відправились туди. Та ми на власні очі побачили, як прадавні норвезькі риболовні традиції поєднуються з сучасними технологіями вилову та обробки риби. Наприклад, для вилову у Норвегії використовуються тихохідні судна. Такий поважний підхід до водних мешканців зводить їх стрес до мінімуму. А для збереження смаку виловлений лосось транспортується на завод у воді тієї ж температури, в якій він мешкав в океані. Технологія обробки риби у норвежців – це чіткий та налагоджений конвеєр. Більшість процесів обробки та сортування повністю автоматизовано. У високих стандартах рибного виробництва в Норвегії ми мали нагоду пересвідчитися особисто під час візиту на лососеву ферму. Величезне значення тут надається гігієні. Потрапити на підприємство без серії необхідних дезінфекційних процедур просто неможливо. Норвежці дуже відповідально відносяться до кожної рибини, вивчають і враховують найдрібніші деталі. Наприклад, щоб напевно уникнути будь-якої хвороби, кожен мальок лосося на фермі проходить вакцинацію. Наша мандрівка засвідчила рівень норвезького підходу до якості нашого. Тож для нас велика гордість пропонувати своїм клієнтам морепродукти Egersund Seafood, знайомити киян з європейським культом рибного делікатесу. Тепер ми ще більше знаємо про нашу рибу з перших рук. Можемо розповісти нашим клієнтам як живі свідки норвезької рибної культури. Тепер і ви можете долучитися до норвезької рибної культури з її давніми традиціями. Чекаємо вас за адресою: Київ, Позняки, проспект Петра Григоренка, 32D, норвезький рибний магазин Egersund Seafood.